Поранення 26-річний Валентин отримав на початку вересня. Відтоді військовий переніс операцію, однак не всі м'язи ноги відновилися. Тож нині захисник проходить реабілітацію в шпиталі. Ви можете побачити м'язове скорочення. Я цю ногу роздягнути поки не можу. Ага. Після операції пошкоджена частина нерву видаляли. Ага. Було оперативне вмішательство. І на нижній кінцівці біля стопи, там можна буде подивитися, вирізали кінець нерву, я не пам'ятаю, як він називається, і зшивали мені. Ага, я бачу. Аби стимулювати м'язи після травм та операцій, фізіотерапевти використовують електроміостимулятор. Фізіотерапевт Алан Єпіков каже, на перших етапах реабілітації такі апарати необхідні. Принцип роботи такий. Електричний ток пропускається через початок та кінець м'язу, через м'язові волокна, і визиває скорочення. Імітація сигналу від власне центральної нервової системи через периферичну. Таким чином ми просто дозволяємо м'язу активуватись, да, виконувати свою функцію і за рахунок цього зменшити біль. В обласному шпиталі електроміостимулятор з'явився нещодавно. Його закупили завдяки освітянам з Олександрії. До збору коштів долучилися 34 місцеві заклади освіти. Зібрали понад 400 тисяч гривень. Сьогодні ж освітяни приїхали до Кропивницького, аби передати подарунки і смаколики та привітати військових з Новим роком. Вирішили допомогти хлопцям. Це, мабуть, той мінімум, що ми можемо наразі зробити, тому що хлопці, які там на нулю, вони цього потребують. Є заклади, які віддавали одноденний заробіток, є заклади, які віддавали дві третини, є заклади, які перераховували це, тобто писали заяву і бухгалтерія перераховувала ці кошти, є заклади, які збирали і масово перераховували також на рахунок госпіталю. Крім електроміостимулятора, на зібрані кошти невдовзі придбають ще два апарати для реабілітації військових. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.